Ніна – журналістка та фотограф. У зону АТО почала їздити близько 2 років тому. Спочатку допомагала військовим, згодом і звичайним сім'ям. Сьогодні з однією з таких вона постійно спілкується. Маленькі Карина та Аня з Авдіївки вже стали для дівчини справжніми друзями. Саме вони – героїні більшості її фото. Ось, власне, на ось цій фотографії – це Аня. Вона, ну, така, знаєте, звичайна бешкетунка, звичайна нормальна, весела, класна дівчинка. Однак вчора, коли готувалася до цієї виставки, мені писала їхня мама, що у них знову жахливі обстріли в Авдіївці і що Аня ховається під ковдрою. Інша авторка робіт – Людмила, психолог, яка працює з військовими. Свої фотознімки жінка робила під час поїздок у прифронтові зони. На її улюбленій світлині – щаслива дівчинка, яка грається з голубами. Фото символічне, адже зроблене у перші дні визволення Слов'янська та якнайкраще відображає повернення миру до міста. Не дивлячись на те, що відбувається навколо, діти вміють радіти життю. На цьому фото можна побачити дівчинку, яка грається з голубами. І вона радіє цій кожній хвилині. Організатори кажуть, головна мета проєкту – привернути увагу до проблем дітей, які проживають на окупованих територіях. А регулярні поїздки волонтерів на Схід свідчать, таких чимало. Є діти, які проживають в селах Станично-Луганського району, так села Платина, села Нижне Тепле, інші села, яким дійсно нема чого їсти, тому що вони з багатодітних сімей і неповних сімей. Потім велика проблема та, що діти потребують медицинського обстеження і ліків, наприклад, це інсулінозалежні діти, онкохворі діти. Крім фотографій, презентували і фотофільм, зроблений дітьми-переселенцями. У ролі акторів – улюблені дитячі іграшки, привезені з дому. 10-річна Аліса з Луганська тримає на руках одного з головних героїв – іграшкового собаку Фореста. Уже рік дівчинка не була вдома, тож щиро співчуває своїм одноліткам на світлинах. Мені здається, діти, які зараз на світлинах, також сумують за тим, як вони жили. Мабуть, вони також подивились би на свої фотографії, на те, яким було би мирне життя. Виставка – лише початок, обіцяють організатори. У планах низка благодійних проєктів, покликаних допомогти цим дітям. Адже навіть у таких складних умовах треба зробити все, щоб зберегти їхнє дитинство. Тамара Кононенко, Арсеній Міглазов, UATV.